у цьому випуску. На Донеччині розбився військовий гвинтокрил. 3 членів екіпажу та 2 пасажирів загинули. У Києві поховали Дениса Вороненкова. Если бы я могла что-то изменить, я бы сделала все. Росією прокотилася хвиля антикорупційних пікетів. Вітаю! Час новин на телеканалі АТР. 27 березня, 1124-й день анексії Криму. У студії Ескендер Маметов. Окупаційний суд не задовольнив відвід прокуророві колегії суддів та не залучив до справи Чийго за доповіді правозахисних організацій. Захист заступника голови Меджлісу оголосила про відвід через порушення російського законодавства. А доповіді правозахисників 4 країн світу суд не брав до уваги, бо буцімто не знає, яким саме і за якою формою складені ці доповіді. Адвокат Ніколай Полозов розцінює це як порушення принципу об'єктивності суду, бо засідання мають обвинувальний напрямок. Фактически позиция обвинения заключается только в тяжести предъявленного Ахтему Чийгозу обвинения, а это прямо запрещено Верховным судом основываться только на тяжести при избрании и продлении меры пресечения. Сторона защиты подозреваем, что суд находится под давлением российских властей, не самостоятельно принимает решения в этом процессе. Розгляд справи Ільмі Умерова перенесли до Сімферопольського окупаційного районного суду. Таке рішення ухвалив так званий Верховний суд Криму. Раніше керівництво Бахчисарайського суду вимагало перенести розгляд справи через можливу упередженість суддів. Ільмі Умерова і адвокат Еміль Курбедінов це рішення оскаржуватимуть. Кримінальне переслідування Ільмі Умерова у Криму триває з весни минулого року. Йому закидають сепаратизм за нібито заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Бахчисарайский районный суд отказался от рассмотрения моего дела, ссылаясь на то, что я длительное время был руководителем этого района, и якобы у каких-то судей может быть какая-то заинтересованность. Я в своем выступлении в суде сказал о том, что я не считаю себя виноватым, и поэтому прошу вообще не назначать никаких заседаний и не рассматривать это уголовное дело, его надо прекратить. Унаслідок падіння військового гвинтокрилу Мі-2 загинуло 5 офіцерів Збройних сил України. Напередодні поблизу села Малинівка, неподалік від Краматорська, зазнав авіакатастрофи гелікоптер, що зачепився за лінію електропередач. Всі 5 загиблих – офіцери Збройних сил України. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Були обслідувані рештки, які залишилися від гелікоптера, і були зібрані свідчення свідків, які бачили, як це відбувалося. Територія Балаклії та навколишніх населених пунктів на Харківщині майже повністю розмінована. Як повідомляє прес-служба Харківської облдержадміністрації, МНСники вилучили 1100 вибухонебезпечних предметів. Електропостачання у Балаклії майже повністю відновлено. Аварійні бригади працюють у посиленому режимі. Газопостачання відновлять найближчі дні. Почалося відновлення пошкоджених будівель. Військова служба правопорядку проводить патрулювання вулиць. Збитки від вибухів підраховують спеціальні експертні групи. У ніч проти 23 березня на військовому складі у Балаклії, що на Харківщині, спалахнула пожежа, яка спричинила детонацію боєприпасів. Згасити пожежу вдалося наступного дня. Які примикає к базі. На даний час проводиться обстеження території, деякі є сектора, куди ще ми не можемо добратися. Проводиться робота щодо їх розвідки. Там, де ми вже пробиваємо дорогу, там працюють гусеничні пожежні машини по ліквідації пожеж. Остаточних, скажімо так, осередків, тління і так далі. Для того, щоб не було подальшої детонації, розповсюдження, розкидування. Щоб люди могли зайшли працювати. Ми патрулюємо військове жиле містечко, яке примикає к базі, і патрулюємо в місті. З метою попередження організації крадіжок з квартир місцевих жителів, яких ще нема на місці, які покинули місце події. Ну і підрозділ спеціального призначення разом спільно з іншими правоохоронними підрозділами працюють ще недопущення повторних підривів на цій базі. Вдова, політики, товариші по військовому училищу і жодного родича з Росії. У суботу у Києві попрощалися з убитим екс-депутатом Російської Держдуми Денисом Вороненковим.
Близькі вирішили, що відспівуватимуть його у Володимирському соборі. Траурний кортеж прибуває до Володимирського собору в Києві за 15 хвилин до початку панахиди. Його зустрічає близько сотні людей, серед них більшість парафіяни храму. Хтось приніс український прапор. Попрощатися з другом прийшла і опозиційний російський політик Ольга Курносова. Зізнається, вона не почуває себе в безпеці. Я стала гораздо более внимательно ходить по улице. О півдні під звуки затворів фотоапаратів труну занесли в храм. Вдова Марія Максакова не стримує сліз. Попрощатися з Денисом Вороненковим прийшов колишній російський депутат Ілля Пономарьов, радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко та кілька друзів по військовому училищу. Російські родичі не приїхали. Побачивши, з ким прощаються, на панахиді залишилися і парафіяни. Жалко, конечно, что не уберегли. За 10 хвилин до закінчення панахиди охоронці виводять з храму Марію Максакову. Слідом виходять інші. Это был акт мести, в первую очередь, для того, чтобы все остальные российские политики, государственные деятели боялись выехать за границу. Это метод расправы, который использовался в древнем мире, Средневековье. Месть за попытку говорить правду о том, что происходит в России. Траурна процесія вирушає на кладовище. На старе, напівзакрите Звіринецьке кладовище приїжджають лише близькі. И нам всем горько терять близких друзей, потому что, теряя друзей, мы теряем часть самого себя. Он имел колоссальнейший опыт, но просто ему здесь не дали реализовать этот опыт в Украине. Не успел, он много хотел, у него были очень большие планы. Я думаю, что эта жертва будет не напрасной. И хочу сказать, что мы обязательно отомстим. Вдова Марія Максакова в прощальному слові подякувала чоловіку і Україні. Конечно, он был рад, что Украина его приняла, дала ему возможность остаться, потому что его преследовали. Преследовали несправедливо. Ну, что мне сказать? Наверное, только спасибо. Только спасибо тебе, что ты у меня был, есть, будешь всегда. Если бы я могла что-то изменить, я бы сделала все. Після молитви труну опускають у землю, близькі кидають по жмені і ставлять вінки від друзів і дружини. У супроводі охоронців Марія Максакова їде додому. Після вбивства Дениса Вороненкова охорона з'явилася і у інших російських опозиційних політиків. Он был убежден и много раз говорил, что его главный противник, который обязательно будет пытаться его достать в Киеве, это генерал ФСБ Олег Феоктистов. Он это повторял многократно, и я думаю, что именно этот человек связан с этим преступлением. Сама Максакова поки що їхати з України не збирається і готується до запланованого на 31 березня концерту. Його вона присвятить загиблому чоловікові. Роман Спірідонов, Асан Амінов, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. У зоні АТО бойовики били по житлових кварталах. За минулу добу терористи 88 разів обстріляли позиції Збройних сил України. В результаті загинули 3 українських військових, 8 отримали поранення. Найбільша кількість обстрілів була зафіксована на Маріупольському напрямку. Бойовики били з важкого озброєння 120 та 88-мм мінометів, гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів, а також обстріляли житлові квартали Авдіївки з граду. Українські військові розповіли про наслідки боїв у Мар'їнці. Они стреляют, вот, выманивают, начинают бесить, когда уже сильно ведут огонь. И, естественно, под разрешением командования нам разрешают открыть огонь. Получается, сюда прилетела первая же мина. Вторая где-то в крышу попала, вот она развалила полностью крышу. Я вот здесь внутри, я выскочил туда в калитку. Вот она рассыпала это, что делает мина. То есть здесь была крыша, все было нормально, только без шифера. Ракета прошла. Здесь тоже что-то упало, что и шифер попадал. Я не успел смотреть, а что произошло, я не знаю. «20 тисяч рублів штрафу та 15 діб ув'язнення. Такий вирок виніс російський суд Олексію Навальному, який напередодні ініціював багатотисячний мітинг у Росії. Навальний вимагав викликати до суду прем'єра Медведєва,
Його фонд боротьби з корупцією звинуватив у створенні корупційної імперії. 27 березня, 10 ранку, Москва. Тверський районний суд визнав Навального винним в організації несанкціонованої масової акції в столиці. Заарештував на 15 діб з виплатою 20 тисяч рублів. Опозиціонер вимагав викликати на суд прем'єра Медведєва, якого його фонд боротьби з корупцією звинуватив у створенні корупційної імперії. Пока ми єдині, ми не победили! У акції в форматі прогулянки по Тверській вулиці взяли участь тисячі людей. Ініціатор неузгодженого зібрання – російський опозиціонер Олексій Навальний. На початку березня його фонд боротьби з корупцією поширив розслідування про незадекларовану нерухомість глави уряду Росії Дмитрія Медведєва і його можливу причетність до корупції. Ані сам прем'єр, ані його представники не відповіли на пред'явлені звинувачення. Саме тому Навальний закликав вийти на акції протесту по всій країні 26 березня. Росія буде свободною! Правительство в відставку! Сам Навальний на акції крокував у супроводі охорони. Вже за 20 хвилин від початку ходи його затримали. Обурений натовп намагався завадити поліції і забрати опозиціонера. Навального забрали, тисячі мітингарів дійшли до Пушкінської площі. Саме там ОМОН і поліція розпочали силовий розгін. Надоело так жить. Понимаете, надоело. Везде, куда ни ткни, везде клин. В экономике клин, в политике клин, в правовой системе еще больше клин. Ну сколько же можно терпеть-то такое? Достало все. Ладно, мы прожили уже свою жизнь, а молодежи, как им жить? С такими зарплатами, с ипотеками, ну как жить? Нам надоел этот режим. За 17 лет на посту они не сделали ничего. Кроме того, что... Чего они сделали? 120 рублей пособие на ребенка на сегодняшний день. 8 тысяч пенсия. Увеличили пенсионный возраст. И что они сделали? За останньою інформацією, наразі кількість затриманих у Москві вже перевищує 1000 осіб. Серед них є і неповнолітні. Відносно більшості склали адміністративні протоколи за порушення встановленого порядку організації мітингу. Єлизавета Цереградська, Заман, АТР. Масові протести, силовий розгін і арешти – це результати дводенних акцій у Білорусі до Дня волі. У суботу правоохоронці затримали сотні мітингарів, у неділю більше 10 активістів. Чого вимагають люди, за що їх затримують та яку позицію обрала влада? Далі у сюжеті. 25 березня. Мінськ. Попри заборону на проведення заходу, у столиці Білорусі відбувається хода на честь Дня волі або 99-ї річниці оголошення незалежності Народної Республіки. Цей день в країні відзначають щорічно. Цього разу на акціях вимагали скасувати так званий податок на дармоїдство. Міліція і ОМОНівці затримали сотні людей. Серед них понад 20 журналістів. Серед затриманих є і українець Руслан Терещенко. Йому вже присудили 15 діб арешту. – 26 березня. Мінськ. Обурені арештами громадян тисячі людей знову вийшли на вулиці. Без плакатів та закликів. Вони мовчки стояли по декілька чоловік. Проте арештів уникнути не вдалося. В неділю затримали зо 10 активістів. Акції солідарності з затриманими в білоруській столиці відбулися і в Україні. Хай батько почує, що він не всемогутній. Є ще сили більше за нього. І є той, хто насправді вирішує питання, а не КГБ, не Москва, не терор. Живе Білорусь! Слава Україні! Президент країни Лукашенко запевнив, ситуація спровокована зовнішнім українським втручанням. Вот я не могу, даже в силу своего характера, допустить, чтобы в Беларуси повторился украинский вариант. Кому-то хочется взорвать обстановку, они используют наших отморозков.
Хвиля акцій протесту в країні розпочалася ще в лютому. Білоруси вимагають відмінити так званий закон про дармоїдів. Згідно декрету, безробітні мають щорічно платити державі податок у розмірі $200. Мать 3 детей, не работающая, это тунеядка. Вот и все. Вот здесь критерию невозможно подвести, вот четкую границу определить. Как будут определять, кто будет платить? Потому что ведь есть категории населения, которые и не могут найти, и не хотят, которые брать и на работу их. И они не могут найти, и откуда они будут платить? Нині у Білорусі тривають суди над затриманими 25 та 26 березня. А решти в країні вже засудили США та Євросоюз. Лідія Полянська, Саман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Муслімом Омеровим за 45 хвилин. Будьте з АТР. На все добре.